Знайшли безкоштовну евакуацію і вже за тиждень поїхали. Дорога зайняла 12 годин, розповідає переселенка з Херсону Олена Суркова. Жінка виїхала з окупованого міста разом з чоловіком та 8-річним сином. Були там наче в заручниках, згадує жінка. Всі люди, коли чують вибухи, ніхто в Херсоні не боявся, всі розуміли, що це наші, тільки раділи цьому. В окупованому місті жити страшно. Багато кого забирають в полон, розповідає Олена Суркова. Там побувала і вона. Я намалювала на будинку «Хай буде хай буде весна», український флаг. Мабуть, сусіди здали, не знаю. Перевіряли на детекторі лжи. Спочатку вони мене забрали, сказали, що я малювала на будинку. Потім, коли вони знайшли в мене в телефоні бот, я знайшов окупанта, то вже почали по цьому поводу перевіряти і сказали, що в них демократична держава, і флаги можна, прям на Ушакова можна йти з флагом, і що я за цього, що бот там. Спочатку вони його там не бачили. Потім прийшла перевірку на детекторі лжи і мене відпустили. Просив мене хтось це зробити, малювати. Це є в мене якісь контакти з СБУ, ГРУ. Окупанти відкрили свої школи у Херсоні. Втім, мешканці продовжують навчання в українських, розповідає пані Олена. Український освітній процес онлайн, дистанційний. Це дуже складно, тому що інтернет працює плохо, тільки через VPN, відключають світло. Нема світла, нема інтернету. То не працює VPN, то не працює інтернет. Тільки вчителя кидають там завдання, і діти їх виконують. Також відкривали школи. Я не знаю, я свою дитину туди не повела, тому не можу сказати, що там. Чула, що там 4 предмети. Русський язик, історія, математика і щось ще. Кажуть, що там стоять, я не бачила сама, але кажуть, що стоять люди по формі з оружієм. Окупанти усіляко обмежують обіг гривні, розповідає Олена Суркова. Припинили. Термінали були. Гривні можна було розраховуватися. Вже припинили розраховуватися в рублях, тому що повідкривали магазини, там садки, видають зарплату в рублях. А якось зняти гроші десь можна? Українські банки працюють чи ні? Банки не працюють. Хто отримує гроші на картки, обміняти гроші можливо. Люди, які там обналічують гривню. Є під 0%, є там 2%, 3%, тобто небагато. Наразі родина вирішує, куди прямувати далі. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.